Що б мені хотілося сказати, я думаю, що тут би мене підтримали дуже багато громадян України, які цікавляться цим європейським питанням. Чого ми чекаємо від євроінтеграції, від руху до Європи? Ми чекаємо виваженості, чесності, гарантій, свобод, які закріплені в Конституції. Ми чекаємо того, що дійсно це щось змінить і що ми наблизимося до того життя, яким ми хочемо жити.